Так, нас перевіряли стосовно вакцинації. Я вакцинований вже двічі. Перша вакцинація, якщо не помиляюсь, десь орієнтовно в квітні чи в травні була. Тобто, так. Всі ваші колеги по партії також щепилися? Наскільки мені відомо, так. Можливо, хтось є невакцинований, але чисто, можливо, там є медичні протипоказання. Однак я цього не уточнював. А загалом як ставитись до цього, що потрібно вакцинуватися? Ну, на жаль, знаєте, я не медик і слухаю медиків. Медики рекомендують вакцинуватися, тому треба слухати людей, які цим займаються, це розуміють, цю справу. Звичайно, я як керівник лікувального закладу, я в обов'язковому порядку свідомо вакцинувався двічі Pfizer-ом. І заклад мій фактично 94-95% провакцинований, окрім тих, які сьогодні в декреті знаходяться, так, або на лікарняних. І моя фракція також вакцинована, і я за те, щоб всі були вакциновані, тому що сьогодні ще світ не придумав іншого лікування від пандемії або епідемії. Запитували ми інформацію щодо вакцинування, подавали тиждень тому. Тобто обдзвонювали депутатів і запитували, вакцинований чи ні, якщо вакцинований, скільки разів. Це заздалегідь ми інформації, так, наскільки я знаю, всіх депутатів ми інформацію подали, і наскільки я знаю, майже всі там. Серед ваших депутатів порядок, всі вакциновані? Я не хочу говорити за інших, тому що то питання не з'ясував. Я можу говорити за себе, за іншим краще їх запитати, тому що є в нас депутати, які мають здоров'ям деякі моменти. Тому... Як взагалі ставитись до цих нових обмежень? Напевно, що це така вимога часу, бо бачимо стрімке поширення ковіду не лише на території, ну і на території України, і в тому числі на території, зокрема, крім того, в нас присутні зараз і повідомлення вже цей новий штам, тобто який ще заразніший і стрімкіше поширюється, ніж штам Дельта. Тому, напевно, що вони на часі. На вході перевіряли вас депутати про вакцинацію, чи ви самі вакциновані? Усно. Запитували тільки усно. Ну, довіряють, я так розумію, тих, кого питають. Я вакцинований, так. Двома вакцинами. А давно вакцинувалися? Ну, з місяць там. Ну, другу вакцину в місяць там. Вже маєте сертифікат? Так, можна. А ваші колеги по партії також всі вакциновані? Так. Це дуже добре, що ви дійсно питаєте, що це. Та попередньо не запитувалось. Типу, ми вакциновані, наша група вся вакцинована. Так. Я ще знаю, що попередньо всіх депутатів обдзвонювали. Так, обдзвонювали, запитувалися, так. Тобто ми вакциновані. Я особисто ще в липні місті вакцинований, так що все окей. Порадили тим на поляну вакцинуватися, не боятися? Однозначно всім вакцинуватися, тобто це ну, абсолютно нормальні речі, через те, що ну, ми ж з дитинства отримуємо дуже багато вакцин, і вони стільки заради нашого здоров'я, тобто не бачу підстав не вакцинуватися. Тобто, ну, треба бачити зараз, що діється в лікарнях, що діється зараз дійсно з кількістю захворюваних, тому ну, не треба зволікати, а тільки вакцинуватися. Я вакцинований два рази. Сертифікати перевіряли, ну, підписували, що вакцинований. А ваші колеги по партії чи всі вакциновані? Ну, треба їх питати, я так не знаю. Знаю, що фактично всі вакциновані. А що ви загалом думаєте про вакцинацію? Треба вакцинуватися. Чим більше людей вакцинованих, тим менше будуть хворіти. Це показує статистика. І ми бачимо по країнах Європи так само, що де високий процент вакцинованих людей, там низький процент захворювання. А ваш сертифікат про вакцинацію ви носите з собою? Так, в дії. Чи могли б показати, будь ласка? Можу. Дякуємо щиро. Пленарне засідання 9-ї сесії є повноважним, тому 9-ю сесію міської ради оголошую відкритим.